Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунав вибух в Уфі. Місцеві партизани та активісти, які озброїлися і бунтують, підірвали один із шлюзів ГЕС. Прорив води затопив військові частини, арсенали зброї, також аеродроми, куди прибувають силовики. Окрім того, башкири спеціально зупинили АЕС, а другий і третій блоки переведені в режим холодного очікування. Москву та великі міста трясе, повні відключення через морози і світла немає. Вибухи та блекаути по всій Росії. Громадянська війна – це тільки початок. У російській Башкирії спалахнули протести через вирок місцевому активісту Фаїлю Алсинову, якого засудили на 4 роки за екстремізм. Башкири хочуть здобути свободу. Очевидно, на мітинги можуть вийти і інші поневолені народи Росії. Це 24-му каналу зауважив політтехнолог Михайло Шейтельман. Як зазначив Михайло Шейтельман, для того, аби розпалася Російська імперія, спочатку поневолені народи повинні вийти на протести. Приклад Башкирії може спонукати інші народи у Росії виходити за свою свободу, але довгий та складний це процес. Це не відбувається за один день. Позначимо, що перший є він, поклав початок, це дуже важливо. Хто наступний протестуватиме? Татари, якути чи інші? Вони також можуть, переконаний він. Акція протесту відбулася у місті Баймак в Республіці Башкортостан 15 січня. Мітингувальники вийшли на захист місцевого активіста Фаїля Алсинова, якого звинувачують у нібито розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Акції протесту продовжилися 17 січня, коли почалося фінальне засідання суду. Фаїля Алсинова засудили до 4 років колонії. Між силовиками та учасниками акції почалися сутички. Силовики били мітингувальників кийками та застосовували сльозогінний газ. У російських пабліках почали публікувати інформацію про перших постраждалих. Також відомо про затримання близько 20 людей. Поліція та Росгвардія почали блокувати дороги, а у місті відключили інтернет. Мітингувальники закликають своїх земляків повернутися до Башкирії з війни в Україні. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк відповів, чи повернуться люди з Башкортостану з поля бою в Україні. За його словами, вони не можуть, оскільки для цього повинні відбутися відповідні події на лінії фронту, щоб російські мобілізовані хоч щось усвідомили, у них не має відбутися психологічний злам наслідок втрат на фронті. У Башкортостані закликають зібратися на протест в Уфі. Також співак, шоумен і танцівник Алтынай Валитов закликає усі національні меншини Росії виходити до адміністрації своїх міст з вимогами самостійно обирати очільників республік, а не погоджуватися на те, кого призначила Москва. Він додав, що нацменшини не проти росіян, але має бути рівність. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!